Я, значить, почну, напевно, з того проєкту. Цей проєкт народився, як не дивно, в Каунасі. Ми з командою, яка готувала цей проєкт, приїхали сюди, і я побачив ці телефонні будки. І вони мене настільки вставили, що я вирішив, що в тих будках має відбуватися проєкт. Цей проєкт представлений сімома авторами, причому від кожного автора тут представлений фрагмент його ідеї чи фрагмент його творчості. І це таке лего, яке складається в один цільний проєкт, який називається «Земля». Я думаю, що тему телефонних будок або переговорних пунктів пам'ятають хіба старші люди, тому що ніхто не знає, що або не пам'ятає з молоді, що колись були переговорні пункти, де ти приходив і тобі треба позвонити, скажімо, там зі Львова в Одесу або в якийсь Владивосток, не приведи Господи, в Нью-Йорк ти не міг позвонити, тому що в Радянському Союзі це було просто недопустимо. І ти сидів в салоні, і там стояли там десятки тих от будок з апаратами, і по там якомусь там гучномовцю, тяжко зрозумілою мовою, тому що техніка була слаба, тобі казали, що там за якийсь час, там за годину чи півтора вичікування, тобі оголошували, що ти можеш зайти там в 10-та кабіна, там Івано-Франківський. Ти заходиш в тому кабіну, там ти маєш 3 хвилини часу, бо це дорого, кажеш «Альо» і починаєш говорити якісь дурниці, тому що ти хвилюєшся. І оце очікування, оцей от момент очікування, це є одна з наскрізних тем цього проєкту. І що мені цікаво, оце от з тим очікуванням, бачите, наскільки тут зафіксований час. Оце от сотні годин людина вистоювала, одна, друга, третя, десята, там, тисячна, мільйонна, чекаючи на можливість 2 хвилини поспілкуватися з близькою тобі особою. І оце от тема очікування є підтримкою тому, що я вам проговорив про тему землі. Причому можна говорити, що у нас є 7 авторів, і досить дивно виглядає присутність в тому проєкті постать, один з геніїв світового кіно Олександр Довженко. І більшість людей чомусь думають, що ми транслюємо його фільм. Насправді він тут присутній як співавтор тої ідеї. Він так тоді думав про землю. Людина, котра була переконаним комуністом, хоча йому це не допомогло, він все одно був покараний владою. І ментально наші стосунки тодішні з імперською політикою Росії, якою би вона не була, незалежно від того, що там цар Ніколай чи генсек, все одно це була імперія. Тому що для них не мало значення, в якій формі зберігати свою імперію. І навіть от дивлячись цей фільм «Земля», просто це шедевр колосальний, там йдуть оці, от, колись, коли було німе кіно, йдуть тексти, супроводжуючи фільм. Навіть він собі не міг дозволити їх писати українською мовою, тому що його і так звинувачили в націоналізмі. І це є біда нашої історії, біда нашої культури, біда нашої ментальності. І вже тоді усвідомлення тим же самим комуністом Довженком, що нас все одно хочуть знищити. І кожен українець на протязі кількох століть шукав варіант зберегтися або зберегтися разом з ментальністю, культурою. Ну і от до чого ми з успіхом дійшли, вже 300 років ми далі пропонуємо свої проекти і розповідаємо про нашу культуру, про те, на що ми спираємося. І тут присутні такі автори, як Сергій Савченко, поруч в сусідньому боксі є цікаво. Ми далі говоримо про землю, як про територію, як про ґрунт, тому що в фільмі Довженка є стик двох епох, двох частин населення чи двох
ментальних відмінностей українців, які переживають так чи інакше за землю. Це війна між самими українцями, яким нав'язують щось, які не вірять. І в результаті це призводить до втрат. Ми не розуміємо, що земля є настільки потужною, і вона, зрештою, та тема землі дуже характерна для української культури, і особливо в літературі багато розглядається епізодів, коли люди воюють за землю між собою. І це, власне, історія землі, як навіть не як вітчизни, а як території, яка плодить, яка народжує, яка нас вирощує, яку ми страшно любимо, якої ми не хочемо позбутися, без якої ми не можемо існувати. То поруч в проєкті Сергія Савченка, це взята фрагмент його ідеї, де він знайшов буквально на смітнику якоїсь фірми фрагменти, рештки від карт учбових, які виготовляють там з певного матеріалу, з деревини чи з якогось картону. І він почав складати у нього є такий проєкт, де він ті рештки складає як дитина або як Бог в різні ситуативні речі. Він творить територію, він творить якісь нові мапи. І мені здається, що це дуже цікаво накладається на те, що зараз відбувається в світі, коли є чергова фатальна спроба все поміняти в геополітиці світу. І на моніторі, який зверху, там є ще цікавий теж фрагмент проєкту, такої, може, наймолодша учасниця цього проєкту Яна Крикун, яка зробили таку цікаву річ, у неї от альбом, от він є реальний об'єкт, і вона пропонувала, там 100 малюнків, і вона пропонувала людям, незнайомим, намалювати по пам'яті карту України. І кожна людина малювала цю карту, і вона потім зробила з тих малюнків відео, де з'являється кожен малюнок, один на один накладається. В результаті ви бачите, якщо будете уважно дивитись на цей планшет, ви будете бачити якась така ефемерна карта, яка ніби нагадує Україну, і ти починаєш задуматися, наскільки ж ми насправді знаємо свою країну, при тому всьому, що ми впевнені в тому, що ми її знаємо, що ми її страшно любимо. Це такий черговий експеримент. І наступний планшет – це відома художниця Наталка Лісова, яка колись робила перформанс, де вона їсть землю. Тобто тут ще одна така цікава трансляція відношення до землі, як до чогось такого, ну я не знаю, емоційно фетиш психологічного, що яких форм може набувати любов до землі, що землю можна їсти. І тут от порівняйте от три різних трансляції людей, які мають свої відношення до землі. Тут і присутній живопис, отам, як бачите, чотири планшети, це живописи Сергія Радкевича, який малював живопис, потім закопував його в землю, воно перебувало в землі, він його витягував, і воно набувало абсолютно несподіваного стану. І ти не міг зрозуміти, чи воно ще живе, чи воно вже живе, чи воно існує. І в першому боксі, зверніть увагу, це є така книжка, яка забетонована, залита була бетоном в 3-літровий слоїк. І тут знову цікаво, художник транслює. Якщо всі українці знають, що ми просто макнуті, особливо з радянських часів, були на моментах, що треба на зиму завжди готувати закрутки. І цей художник, це Максим Мазур, він доводить цю ідею
до такого монументального маразму, що це треба поставити пам'ятник нашій ментальності, що ми не пропадемо, ми завжди виживемо в будь-яких ситуаціях, тому що ми вміємо, ми знаємо, як це робиться. І це отакий перегук з телефонною будкою, очевидно, можна собі уявити, що в це закатаний якийсь телефонний довідник, де багато інформації про то, куди і кому і коли можна подзвонити. А внизу є Наталки Шимін такий об'єкт, який називається «Білий танець», який теж пов'язаний з очікуванням. Оце от, не знаю, в нашій традиції є, коли там на танцях, колись в клубах було, що от переважно хлопці запрошують дівчат, і раптом один є момент, коли оголошують, що а тепер дівчата запрошують кавалерів. І це називається «Білий танець». І от сам символ того, що це земля, оце от абсурдна присутність справжньої землі в телефонній будці, вона підкреслює абсурдність, на мою думку, того, що відбувається зараз в світі. І ще зверніть увагу, в останньому боксі є знову-таки зафіксований момент переосмислення ситуації землі. Ви бачите вазонок, верніше то, що витягнуто з пластикового вазонку. І тут вже очевидно розглядається ситуація свободи. Тобто ми завжди думаємо, коли квітка живе і росте в вазонку, то вона вільно собі кудись росте. І тільки достатньо витягнути його з абсолютно бездушного чи якогось там того вазонку, який сам по собі є формою, він примушує квітку рости вверх. Тобто це от вже відразу транслюється в свідомості, а що ж таке свобода? Якщо ми бачимо от форму, це корневище, які пробували рости, яка годувала цю квітку, і от вона росте ніби вверх, вона прагне чогось. Насправді це форма якогось незрозумілого предмету, який диктує тобі можливості розростання. І це ще одна трансляція свободи. Це ціла історія України, це ціла історія відношення українців до землі. І трансльована в такий спосіб і такими, як на мою думку, цікавими авторами. А тепер от повернемося сюди до медіа. І тут є, власне, Клочко і Татаренко зробили такий дуже цікавий проєкт, який треба слухати. І я тут кілька слів хочу додати, тому що такого плану є в нас кілька медіапроєктів в цій експозиції. І, власне, я хочу підкреслити, чому. Тому що ми нація, яка там багато століть виживала, гнобилася, і зараз це правда. І у нас є дуже багато соціальних проблем, які супроводжували нас все життя. І багато проєктів з тих, що на медіа, так чи інакше чіпають нашу історію в період радянських часів. І на превеличезний жаль, перебування в часі, у форматі Радянського Союзу, дуже серйозно вплинуло на формування свідомості українців або людей, які жили на території України. І просто, щоб не занурюватися окремо в кожну з таких історій, я вам скажу, що це одна з історій, де автор пробує проникнути в ситуацію, коли не можна було жити по-інакшому, і більшість українців жили в ті часи за подвійними стандартами. Тобто для себе, своїми переконаннями, поглядами і впевненістю ти живеш одним життям, коли ти приходиш в офіціоз, умовно кажучи, там на якісь зустрічі, дивишся на будь-які трансляції по телебаченню, чи ти бачиш вистави в театрі, чи ти ходиш на якісь зустрічі, ти відслідковуєш свята, які святкуються в Радянському Союзі, ти розумієш, що ти змушений жити, що ти мусиш з тим погоджуватись і робити вигляд, що ти живеш тим життям.
І оцей статус подвійних стандартів, він, на жаль, настільки сильно закарбований в свідомості теперішніх українців, що треба ще прожити кілька поколінь, щоб цей статус себе вичувати. І тому ми свідомо вибирали на тому проєкті особливо медійні проєкти, які власне говорять про наші соціальні проблеми, які досі нам є болючими. І для багатьох відвідувачів в інших країнах мало би бути зрозуміло, що ми без того болю, без того минулого, ми не можемо іти далі. Бо є така тенденція серед художників в наш час, що ми хочемо, ми прагнемо виглядати не гірше, там, скажімо, німці, французи чи американці. Ми хочемо бути на них подібними. І ми забуваємо про це, що у нас є своя спадщина, своє минуле, своя платформа. І поки ми не пройдемо то, чого нас позбавили, там, добре, в Галичині радянська влада була там 35 років, нарешті територія вона була 70 років. І, по суті, все сучасне мистецтво, яке, наприклад, в тій ж самій соціалістичній Польщі критикувалося, але не заборонялося, відрізняється від того, що за сучасне мистецтво в радянській Україні можна було поплатитися життям. І, по суті, ми маємо яму в часі, в мистецькому житті, глибиною 70 і більше років. І ця яма повинна заповнитися нашим багном. Ми пробуємо, ми експериментуємо, ми робимо якісь твори, які є, може, недолугі, погані, але вони є наші. От коли ми ту яму заповнимо і перестанемо бавитися в доганялки до Європи чи світу, нічого хорошого з того не вийде. Тому що ми можемо творити або створювати мистецтво не гірше, ніж французьке чи англійське, але воно не буде нашим. І ми є прихильником того, що ми маємо йти своїм шляхом, і так чи інакше світ це зрозуміє. Така преамбула до того, чому ми вибирали проекти, в яких є багато, що так чи інакше чіпає наше імперське минуле. І виходячи з того, у нас багато є медіапроєктів, причому дуже в цікавих трансляціях. Навіть от цей контраст, де розповідається дуже, мені здається, дуже глибинно щемлива історія, як людина розповідає про свої стосунки з минулим і що вона переходить зараз. І це є медіа-трансляція. І поруч є проєкт Сергія Петлюка, він є співкуратором всього проєкту. Проєкт є дуже глобальний, величезний. При тому всьому, що ви побачите, він цікаво працює в просторі. Він не є таким, що його можна пояснювати. Це дуже емоційний проєкт. І ви зайдете, бо там темно, ви зайдете, побачите там вежі, на яких крутяться проєкції, які облапують простір навколо, причому якимись фрагментами людей. І це цікава історія, тому що автор пробує, власне, через транслювати своє, пробує зрозуміти, що з нами було. Ну, я вам кажу свою трансляцію, тому що в 4-й годині англійською мовою буде провадити екскурсію автор. Якщо ви захочете її послухати, ви можете почути зовсім іншу версію. Я, власне, вам казав вже, що трансляція творів кожного автора цікава тим, якщо хороший твір, що можна знайти безліч цікавих трансляцій. І от мені здається, оце от ті вишки, які можуть нагадувати нашу історію, там ті табори, гулаги, і от коли от охорона обстежує територію, щоб не було ніяких побігів, щоб ніхто нікуди не втікав. І от в такій ментальності Петлюк пробує залізти в нашу історію, в нашу ментальність, в нашу свідомість. І оце от коли ті фрагменти людських тіл блукають по стінах,
І він пробує щось пригадати, щось віднайти. Він хоче знати, що було. Він хоче осягнути, хто ми є. І в цьому відношенні це надзвичайно емоційний, цікавий, вразливий проект. Мені здається, що варто буде його подивитись уважно. Я думаю, що ми спочатку пройдемося, а потім, після того, що я вам кілька слів скажу, ви можете собі вже дивитися, щоб ми не тратили час на оглядини кожного окремо. Я вас проведу по всіх залах, а потім ви вже спокійно собі попробуєте, або не попробуєте, переварити, що я вам наговорив. Пройдемо, будь ласка, в наступний зал. Костянтин Зоркін. І чим цікавий цей проєкт, що ми давно з ним співпрацюємо. Це от його уява про те, що відбувається зараз в Харкові. Він давно працює. Отак він бачить то, що там робиться. Це от бомбардування кожен день. І мені здається, що це от ситуація такого порізаного, пожмаканого, провареного і покуйовдженого металу. Це така дуже цікава трансляція в його уяві того фантому, який народжується від того жаху, що робиться в Харкові. Це буквально от свіжий проєкт, який він сидить там в Сумах, бо він з Харкова виїхав. І творить це. Це собі ви можете поглядати. Це двоє авторів, дуже причим різних, чим їх цікаво поєднувати. Люди, які мають дуже цікаве технічне розуміння, що таке живопис, але емоційно вони працюють настільки сильно. Кожен транслює своє бачення теперішнього часу, причому та і та робили твори в резиденціях. І можна буде потім детальніше подивитися, я не знаю, наскільки воно вас може вплинути, але ви можете собі почитати анотації і ближче попробувати. Тому що ці твори, я вам в кількох словах кажу, щоб ви мали можливість самостійно розібратися в тому, наскільки вона вас вражає чи не вражає. Йдемо далі. Тут є Два проєкти, які ви можете подивитись, котрі знову ж таки розповідають про наші проблеми. Причому оці лайтбокси, це дуже цікавий художник Поляков, який, мені здається, він переживає ситуацію. Знову ж таки, це стара історія і нова історія. Це історія нашої війни. І тут бачення, він в такий спосіб транслює емоційно через себе ситуацію, яка відбувається в Херсоні. От ми звикли до того, що Херсон – наша житниця. І от він робить отакі месиво незрозумілих колажів. І це фатально виглядає під час війни. Це теж ви будете мати можливість детальніше подивитися. Цей проєкт є дуже цікавий тим, що він глибинно зачіпає проблему нашого минулого. І тут мова йде про Дніпро і про недобудований готель. І автор дуже цікаво, роблячи таке арт-відео, пробує дослідити проблему, яка невідомо коли, як і ким буде вирішено. І тут зачіпається і питання ментальності, національності, питання мови. Тобто купа болячок, які ми маємо і повинні вирішувати. Йдемо далі. Перед відкриттям ми робили перформанс-програму, яка представлена п'ятьма авторами. І це, то, що ви зараз бачите, це є якби тізер
того, що ми вчора робили, це є записані виступи тих авторів в різних локаціях до поїздки в Каунас. Єдине, що я можу додати, що ми відібрали 5 авторів, дуже цікавих перформерів, які є в Україні, які мають цікавий послужний список, які цікаво транслюють свої ідеї і які регулярно займаються перформансом. Ми зупинилися і вибір на них не випадково. І сьогодні ви бачите цей тізер, а завтра зранку вже буде тут іти аж на весь період проєкту, буде транслюватися змонтований фільм про перформанс-програму, яка вчора відбувалася безпосередньо в Каунасі. Так що прошу завтра прийти подивитись, ви будете, якщо ви не були навіть на презентації цих перформерів, можете прийти завтра подивитися. Мені здається, що це дуже цікаво. До кінця виставки вже буде трансляція тих перформансів, які були вчора перед відкриттям. Йдемо далі. Це, на нашу думку, чим цікавий цей проєкт. Це є Андрій Ілія Дослєвий. І чому ми вибрали цей проєкт? Це є наша проблема, яка почалася ще з першої фази війни. На сході з'явився такий сувенір у вигляді танку, така собі карамелька. І автори вилизували цей танк. От звичайний танк, як сувенір, можете собі уявити, навіть маразматичний самої ситуації. Що. І вони його вилизували до такого стану, що залишилось тільки подім. Оце от решток, що ви бачите під тим боксом, це те, що залишилось від того сувеніра. Саме розуміння вичавлювання з себе оцього болю війни є настільки вразливим, що вони знайшли форму, як протранслювати оцей біль, який триває ще з 14-го року. Я думаю, ви будете мати можливість ще раз пройти по тому, простудіювати і зосередитись на тому, тому що мені здається, що цей проєкт заслуговує набагато більше уваги, ніж я за 30 секунд вам сказав про саму ідею. Йдемо далі. Я, власне, веду до того, що я вам в кількох словах дам вводно, ви собі будете мати можливість це по-своєму транслювати. В тому залі одна з провідних художниць українських сучасного мистецтва – це Левтіна Кахідзе. І яка нас не перестає дивувати, і на цей раз вона зробила знову цікавий проєкт. Вона сама походженням з Донеччини. І Донеччина – це я… Тут я мушу сказати таку преамбулу. Донеччина – це такий дуже непростий край, який, по суті, пережив одну з найбільших українських трагедій – Голодомор. І, по суті, це була форма винищення нації, одна з найвишуканіших форм знищення людей. І от коли оце все селянство, все, що там займалося землеробством, по суті, Голодомором було винищено, туди ввезли інше населення. І робити висновки
Подобається тобі чи не подобається, чи як ставити до тих людей, які виросли там і на території, яка вважається Україна, і ким стали і є ті люди, це неймовірно складна проблема і емоційна задача. І в даному випадку Левтіна досліджує рослини, які проживають або приживаються на різних територіях, і наскільки вони можуть трансформуватися, виживати або робитися будь-якими, тобто наскільки все може мінятися в залежності від того, на якій землі, в яких умовах нововведення вживається. І це, мені здається, настільки глибинний проєкт, який через отаку форму дозволяє замислитись знову ж таки над нашою історією, знову ж таки ми питаємося, що це за земля, наскільки вона тепер вже наша чи не наша, і що ми маємо з тим робити в майбутньому. Це проєкт радше питання, ніж відповіді. А відповіді ви маєте шукати самі. Йдемо далі. Тут у нас два автори, кардинально різні. Павло Маков, який в більшості відомий як графік. На цей раз він представляє ще велику інсталяцію. І Саша Курмас, який на цей раз представлений як фотороботою. І на нашу думку, цікаво було поєднати тих двох авторів, бо так чи інакше, це знову пов'язано з землею як з територією, і відношення до того, і відчування себе в тому. І Маков зробив дуже цікавий об'єкт, який, по суті, який він вирішив пропустити через призму комуналки. Я не знаю, знову ж таки, це питання до старших людей, які знають, що таке комуналка. Коли за совєтів там величезні квартири, щоб врівняти умови проживання, величезні квартири ділилися на різні житла і туди вселяли купу народу, незважаючи на те, наскільки вони спроможні або не спроможні між собою співіснувати. От він зробив весь світ, це мапа цілого світу, яка представляє собою величезну комуналку. Там є такі путівники, по яких можна собі, як підказки такі, можна шукати, де які країни є. І коли ви бачите трансляцію через свідомість, причому він зробив це ще до війни. І мені здається, що це дуже актуально зараз, коли ми можемо, коли почалась війна. Я вам, пам'ятаєте, внизу казав, що Савченко Сергій з обрізків від тих мап ліпить якісь нові ситуативні геополітичні такі монстрові мапи. То це трошки в інакшому ключі, але то саме мислення, коли ти починаєш про геополітику, про географію і стосунки між сусідами, зовсім по-інакшому мислити. І тут же ж паралельно є фотографія Саші Курмаза, де можна говорити, бо там ціла історія може розписана, коли є закрита територія, в якій тебе можуть отримувати, я там не буду лізти в деталі, це ви собі можете потім. І людина хоче з того вилізти. І оце от є стіна, яку можна подолати, якщо ти хочеш. І оце от порівняння оцих багато оцих от парканчиків, стін, перетинок, бар'єрів, коли людина просто хоче з того вилізти. От мені здається, що поєднання цих двох проєктів дуже вдалим в тій експозиції. Йдемо далі. От, ви бачите, вона нам каже, що цей проєкт називається «Поляниця». Тут ми представили теж одна з, як на нашу і на мою думку, одна з найсерйозніших і провідних художниць українського сучасного мистецтва – це Жанна Кадирова. І тут представлений, по-моєму, дуже убойний проєкт, який називається «Поляниця». І чому ми, власне, вибрали цей проєкт? Знову
Мені здається, що через тему монументалізації наших ментальностей українських, коли ми не можемо, ми прожили Голодомор, і вам старші люди можуть сказати відношення до хліба, як до їжі, як до ментальності, як до свідомості, як до цивілізації. Для них хліб – це все. І от то, що попробувала Жанна зробити, монументалізувати цю всю нашу ментальність і відношення до хліба і трансформація через землю, що ми це все вирощуємо і не можемо без того жити, мені здається, що це дуже цікаво. Навіть коли ви дивитеся на об'єкт, і у вас викликає, у мене особисто викликає величезну повагу відношення автора до нашої історії, до нашої культури, до нашої спадщини, до нашого минулого і до наших святинь. Тут може бути все. Це може бути роман, це може бути притча, це може бути ікона. Це святе. І мені здається, що вона дуже вдало це зробила, вибравши таку форму переосмислення нас. І відразу переходимо далі. Тут. Я відразу вам скажу про... Тут є два проекти, які, здавалося би, подібні між собою. І в той же час вони дуже, дуже різні. Це є Яна Бачинська там на моніторі в тому коридорі побачити. І тут є проєкт, власне, Рачинський і Ривкович, співавтори, які вдало працюють. Обидва проєкти поєднюю тим спроба переосмислити себе через минуле, але по-різному. Якщо тут двоє хлопців знаходяться в регіоні, в якому, мені здається, людей цікавить зовсім інше порівняно з тим, що думає Яна. Вона там пропускає себе через призму переосмислення свого діда, який жив за радянських часів, був генералом. І вона пробує зрозуміти, чи його прощати за це, чи з тим жити, і як з тим жити. То хлопці тут говорять такими притчами про це, що людей не цікавить комунікація, вони не знають, як вони комунікують, вони знають, для чого вони комунікують. І ситуація перебування доходить до абсурду, коли ти починаєш усвідомлювати, якщо таких людей є багато, і ти можеш зрозуміти, чому там є ватники, чому є люди, яким без різниці, хто вони. І оце невизначеність такого розуміння, що вони не знають. Оце те, що я вам говорив про вичищення території за допомогою Голодомору і різних інструментів, які існують в історії, що в результаті ми маємо біомасу, яка не знає, як між собою спілкуватися, для них не існує поняття там нації, мови. І от звідти виходить розуміння сепарів, ватників, словом, це закінчується фразою «какая разниця». Мені здається, що цей проект про це. Він дуже-дуже тужливий і щемливий. Двоє хлопців не можуть, два друга, які не можуть знайти спільної мови, які, тим не менше, люблять один одного. Це прекрасний, по-моєму, прекрасний матеріал. Але це я вам транслюю одну з версій, яку я в тому можу прочитувати. Вода, я не знаю. Ви, я поняття не маю. Це, цікаво, це на сході. Де знайшли ці? На сході такого, по-моєму, валом. Це з індастріал матеріал. Ну, двоє дуже відомих авторів. Це Стас Туріна з Закарпаття і Карабінович з Одеси. І мені цікаво порівняти, чому вони тут разом транслюються. Один проєкт, який зачіпає українців, які живуть
в еміграції, які там виросли, може, дехто народився, і в них ментальність, як не дивно, побудована ніби на консервації, ну, якщо ти хочеш залишитись українцем, ти мусиш дотримуватись того, що ти пам'ятаєш там з минулого. Тобто ти мусиш консервуватися. А цей проєкт збудований на тому, що вони беруть якийсь фрагмент історії тої землі, на якій вони перебувають, нормальної попси, яку вони, очевидно, люблять вже не як тільки українські, а як люди, які слухають музику, і вони вхитряються транслювати емоції, стилістику і бачення звичайної там якоїсь, але дуже відомої поп-групи під ту музику пробувати виконувати українські танці. Виходить несамовита якась така дивна філософія. Але це життя, і воно часом набуває таких мега-трансформованих речей. Уважно подивіться, бо всі ті проекти треба дуже уважно дивитись. І тут такий мінімалістичний проект, який, здавалося би, нам нагадує там листочки, підібрані в якомусь кружочку дітей, які вчаться малювати. Тим не менше, кожен з тих аркушів є спробою дякувати. Людина, Астас, він такий філософ, розумієте, він заглиблюється в будь-що, і він вважає, що за все, що з тобою відбувається, де би ти не жив, з ким би ти не жив, що би з тобою не відбувалося, ти за все маєш дякувати. І оце подяка може відбуватися в будь-якій формі. І от це така цікава трансляція подяки от на таких от листочках, де слово «дякую» є настільки наскрізним. Тобто ти маєш бути, якщо ти хочеш жити, якщо ти будеш нормальною людиною, ти повинен за все дякувати. І все це він накладає на трансляцію, теж нагадує таких от скульптурки, які ліплять маленькі діти, коли їх вчать щось робити. І він це називає чайною церемонією. І от якщо поєднувати ніби ментальність дітей, які може у всіх своїх там думках, а дитячих агресивностях і бажаннях щось робити, він ці всі глобальні філософські тенденції пробує пропустити через дитячу призму, при тому всьому залишитися вдячним українцем. Це така преамбула до того. Отже, я вам в кількох словах сказав про авторів, яких ми вибирали, чому ми вибирали, розказав про наші болячки, про наші проблеми, які ми маємо, ми не можемо дозволити собі уминути. І я думаю, що ви маєте це відчути, побачити і зробити свої висновки. І я вам дуже вдячний, що ви прийшли. Але ще в четвертій годині буде екскурсія співкуратора Сергія Петлюка, то якщо ви, я не знаю англійською, знаєте англійську, прийдіть його послухайте, це буде дуже цікаво. І він вам розкаже ще одну зовсім інакшу історію. Дуже дякую всім.